Скажите, какие эмоции вы испытываете после того, как узнали, что на звезду вам посвятили? Эмоции необычные, такие неведомые доселе. Я скажу, что событие в жизни действительно такое серьезное. И в такой момент, конечно, прежде всего слова благодарности за признание и слова благодарности всем тем людям, с кем мы вместе работаем, футболистам, тренерам, всему персоналу, клубу, потому что мы работаем вместе, мы не отделяем себя. Успех, признание не для меня, это наши все заслуги совместные, потому что в футболе один человек, будь то тренер, будь то футболист, очень сложно добиться без такого, знаете, понятия или такого прекрасного слова, как команда. И я горжусь вообще, что я работаю здесь, в Одессе, где здесь прекрасная атмосфера, здесь люди любят футбол, ценят футбол, и, собственно говоря, спасибо им за это все. Роман Юрьевич, тепер Одеса – це назавжди, ваша дозірка з'явилася, як ви, а? Ви знаєте, що зараз я в Одесі, і всі мої думки, всі мої помисли, всі мої дії, вони спрямовані на те, щоб я зробив все можливе від себе залежне, може навіть більше трохи, для клубу, відповідно, і для міста, бо ми… Чорноморець знаходиться в Одесі, і всюди звучить футбольний клуб «Чорноморець Одеса». Так що, звичайно, це вже, знаєте, так можна сказати, що таке слово «приріс» якось так не дуже воно відповідає, але то, що я задоволений тим всім, що відбувається зі мною і тут в Одесі. Ви ожидали, що ПЦ зіздали? Це стало для вас сюрпризом? Це для мене сюрприз, тому що я був зайнят взагалі другими вещами. І я не мог навіть предположити, що таке відбувається, тому, що скажеш більше?